13 травня в результаті вибуху на складі з розборки автомобілів сталася пожежа. Будівля зруйнована повністю. Перший вистріл був над дорогою. Минут через 15-20 прилетіло непосредственно сюди. Визвав пожарників. Внаслідок обстрілу з боку військ Російської Федерації близько 11 години сталася пожежа на складі з розробки автомобілів. Загальна площа пожежі наразі 100 квадратних метрів. Об 11.03 вона локалізована. Працюють 3 одиниці техніки та 12 рятувальників. Наразі це вогнеборці 5-4 державних пожежно-рятувальних частин, а також оперативного координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Мікрорайон Широка Балка, що в Корабельному районі Миколаєва, російські війська обстріляли вранці 12 травня. Дах будинку, де живуть Олена Великород та Валентина Гловацька, повністю зруйнований, пошкоджений паркан та вікна. Жінки бачили все, як відбувалося на власні очі. Перші взриви прозвучали десь без 24, ми їх услышали, ми вскочили, забіжали в ванну, потім тишина. Ми от в це окошко виглянули сюди, тут було зарево, потім вроді тишина. Ну, мы все, это психологически, наверное, всем интересно посмотреть. Потом наша бабушка оттуда, извините, выползала на четвереньках, потому что это очень страшно. Потом тишина, потом опять взрывы, потом тишина полнейшая. И я подумала, что успеем чай попить. Муж вышел на улицу, он только успел вернуться, и дальше мы, я уже не знаю, что было. Мы только, у нас потолки, они сыпались нам на голову. Такий тепер вигляд має стеля в будинку. Це страшне зрелище. А відчуття теж страшне. Це повніша паніка. Чоловік втрачає все. І не знає, що робити. І плакали, і кричали. Все було. Ну, слава Богу, як говориться. Приїхали тут же внуки. Забрали нас і увезли отсюда. Сейчас мы тоже сама со мной погрузили и выезжаем, потому что сегодня били нас опять. У сусідів знесло паркан. Залізні ворота не знайшли й досі. Вибухом також пошкодило дах в оселі та повибивало шибки. Здесь гаражні ворота, заїзд був, їх не знайдем, не знаем даже где. А ворота з гаража там, внутрі. Того ж числа вночі обстріляли росіяни і Інгульський район. На вулиці Південній пошкоджені магазини, квартири та дитяча бібліотека. Внутрі все нормально, а от понаружі, все те, що ви бачите, це пострадало. Вибиті вікна, конструкція, яка реклама була, освітлення, камера відеонаблюдення. Між 22 часами і 23. А в 24 мені позвонили з охорони нашої, то, що прилетіло в бібліотеку. Вот. І пожежа основної, що нету, а вікна всі повреждені. Вот. Тому ми в 8 утра вже всі тут зібрались і вирішили питання, що нам робити. Постраждалих внаслідок обстрілів міста немає. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.